Доброго дня, любі українці! Я звусь Олександр Іванов. Я артист Національної філармонії України. І приїхав сюди в Польщу і читаю зараз для вас українські народні казки. Розум та щастя. Шли собі десь розум та щастя, та й засперечались. Розум каже, що він сильніший, а щастя, що воно. Сперечались вони, сперечались та й розійшлись. Щастя пішло у ліс, а розум пішов та одному хлопчику вліз у голову. От віддає батько того хлопчика у шивці. Побув він у шивцях з тиждень, уже всьому й навчився. «Отдайте, – каже тату, – може я ще чомусь навчусь». Віддав його батька у кравці. Він і там побув з тиждень, уже зумів і покроїти, і пошити. Тоді віддав його батько вчитись, ще годинники робити. Він і того дуже скоро навчився. От раз той хазяїн від'їжджає, а він на жалованні служив. Та й наказав хлопцеві, щоб він, поки той повернеться, зробив стільки там годинників, що застанеться припасу, то як схоче, то й собі зробить. От він, як заходився, живо поробив, та ще й собі вигадав, та такого утнув, що у 25 років тільки раз і заводиться. Та як він завів, то той ключик туди всередину і сховав, і зачинив там. Приїхав, ось хазяїн, усе пороблено, він забрав ті годинники та й повіз десь на ярмарок. І його з собою взяв. Той же хазяїн свої годинники розпродав по панам та іншим людям, а той хлопець свій продав самому цареві. Та як забрав гроші, той пішов аж за границю. У той годинник, як вийшло йому 25 років, зупиняє і не б'є. Зараз послали за майстром, та ніхто ради йому не дасть. Кинулося до того хлопця, а про нього вже чутка скрізь пішла. Він як приїхав, того ключика зразу знайшов і знову його на 25 років пустив. Цар і полюбив його. «Живи, – каже, – в мене. Дав йому горницю у прислугу, усе чисто. От раз цар від'їжджає, та й каже йому, усюди ходи, а от у ту комірку не ходи. А там за стіною була замурована царівна, то її сам цар туди замурував і хотів, щоб її поза очі сватали. Хто прийде сватати, то йде у ту комірку та й балакає до неї крізь стіну. Як вона озветься, то за того їй і йти. От скільки вже царів, і якого люду не приїздило, ні до кого вона не озивається. А коло тих дверей такі стояли, що тільки якісь тірі комірки, вона зразу голову йому зрубають та на палю і настроблять. Так ото цар його шкодував та й заказав туди ходити. Ось він ходив-ходив, дай, думає, зайду. Увійшов у ту комірку, аж стоїть стіл, а на столі свічечка горить. Він і говорить до свічі: «Здорова була свіча». «Здоровий, майстра!» Сам собі й відказує, а царівна почула за стінкою і каже: «Так-так-так». Це я давно знаю, що так-так-так. А от як нас було троє, один швець, другий кравець, а третій майстер, та й пішли у ліс, аж стоїть пень. Майстер заходився, та й зробив з нього чоловіка. Кравець одежу пошив, а швець – взув. А вона за стіною: «Так-так-так». Як дала ото сходу, то він і пішов собі, а на дверях там була така табличка, що як ото вона скаже хоч слово, зараз на табличці само і напишеться. От вони й побачили, що вона їм не давала згоди, а цьому хлопцю дала. «Давай його, – кажуть, – знищимо». Тільки він на двері, а вони за нього, беруть голову йому рубати, а розум, що в голові бачить, – що горе, та й вискочив з голови та у ліс, знайшов там щастя. Тут і цар повернувся, розібрали діло, і став він тоді цареві за зятя.